розтрощений просто вщент буквально. У нас пропало 3 квартири хороших в центрі міста. У мене і у моїх родичів, з якими я сюди виїхала. Ці кадри – останні згадки Наталії Кошелевої про рідну оселю. Їх зняв цієї зими сусід жінки після того, як у її будинок влучив ворожий снаряд. Подальшу долю своєї квартири Наталя знає хіба що з відеороликів в інтернеті, коли затишний будинок перетворився на обвуглений каркас. Ми розуміємо, що життя триває далі. І його треба далі якось будувати і облаштовувати. Відсьогодні майже кожен українець, який втратив домівку через повномасштабну війну або не має власних квадратних метрів, може претендувати на пільгову державну іпотеку. Стартує новий етап програми «Єоселя». Кредити видаватимуть під 7% річних. Розширюється кількість осіб, які власне можуть на цих умовах податися для участі у програмі. А саме це ветерани війни, особи, які отримали інвалідність внаслідок бойових дій, учасники бойових дій та члени їхніх сімей, сім'ї загиблих захисників України, а також це внутрішньо переміщені особи і, власне, інші громадяни України, які або не мають у власності свого житла, або площа цього житла не перевищує 52,5 квадратних метрів на одну особу, плюс 21 квадрат на кожного наступного члена сім'ї. Перший етап програми «Єоселя» стартував торік у жовтні. Пільгові кредити видавали військовим, медикам, педагогам і науковцям. Для цих категорій і нині діє ставка – 3% річних. На цей момент ми видали вже 2174 кредити, тобто вже понад 2000 родин отримали фінансування для того, щоб придбати майно. До кінця року мета стоїть видати 10 тисяч кредитів. На даний момент Державна установа «Укрфінжитло» вже має фінансування приблизно на 6 тисяч заявок. За умовами програми «Єоселя» на старті потрібно заплатити щонайменше 5-ту частину вартості квартири. Решту суми можна виплачувати до 20 років. Житло під пільгову ставку можна обрати у багатоповерхівці не старшій за 3 роки або у будинку, який ще зводять. Вартість квадратного метра не має перевищувати встановлену Міністерством регіонального розвитку. Для кожної області вона своя. Посадовці визнають, програма отримала неочікуваний попит. Заявки подали вже майже 50 тисяч людей. Грошей на кредити поки що вистачило далеко не всім. Ось цей період підготовки до угоди і період, коли забезпечене буде фінансування, є така практика, що люди з листопада по травень чекали фінансування. Тобто півроку продавець очікував на те, щоб покупець по іпотечній програмі «Єоселя» був спроможний фінансово придбати це житло. Чиновники обіцяють шукати додаткове фінансування під програму «Єоселя», причому не тільки в державному бюджеті, планують залучати і міжнародних партнерів. Наприкінці січня склалася ситуація, коли, власне, живі кошти в компанії на фінансування цієї програми закінчилися, і ми почали роботу над залученням додаткових фінансових ресурсів на відкритому фінансовому ринку, а також пошуку кредитних коштів. На пільгову іпотеку сподівається і наша героїня, яка нині продовжує викладати у Горлівському інституті, що евакуювали з Бахмута до Дніпра. Я розглядаю, звісно ж, умови під 3%, як науково-педагогічний працівник закладу вищої освіти. От, ну, я сподіваюся, що з певним часом, можливо, я зможу скористатися цією програмою. Для того, щоб стати учасником програми «Єоселя», потрібно подати заявку через додаток «Дія» та чекати пропозицію від банків. Якщо фахівці фінустанови після перевірки всіх документів дають зелене світло, можна починати шукати житло та оформлювати всі необхідні документи. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».